Ось. Ми включились і ми вже онлайн. Нас зараз дивиться 199 людей. Це ми взяли найменш розкручений канал. Що ми робимо у вікні Юстріма? Які в нас є можливості? Оці от хмарки знизу ми нажимаємо, вони включають чат. Люди можуть писати, ми можемо відповідати на них. Чат ми можемо включити, виключити. Тут ми бачимо, який канал можемо писати. Це звук. Якщо ми включили звук, то людина нас чує, так? Нас не чує людина. А якщо виключити звук? Якщо виключений, так.